Розкол в команді Зеленського та вирішальний Великдень. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Аваков – рятівник? Міністр внутрішніх справ України може стати цією людиною, яка розверне команду Зеленського в бік відродження цінностей Майдану. І приводом для цього може стати справа активістки Революції Гідності та колишньої народної депутатки Тетяни Чорновол. Її, нагадаю, підозрюють у підпалі офісу партії регіонів у лютому 2014 року. Тоді під час пожежі загинула людина. Неочікувано для більшості українців Арсен Аваков заступився за Тетяну Чорновол, назвавши справу проти неї ганебною та неадекватною. І така заява міністра може спричинити розкол у провладній команді. Я це порівнюю, знаєте, команду Зеленського з якоюсь такою амебою, у якої немає державної нервової системи. І так вийшло, що поза як ця амебу робилася в пробілерці Коломойського Портнова, ми всі ці узурпації влади, всі ці дострокові вибори, це ж Портнов все робив. Поза як ця амеба зростала в цій пробірці, у неї з'явився якийсь стержень – ригівський, антимайданівський, проросійський, який от примушує цю амебу повсти у напрямку Російської Федерації. Ну, тобто займатися фактично капітуляцією України і реваншом. І ці процеси, які зараз почалися зі справою проти мене, дають можливість якраз цій амебі очиститися від цього стержня, зокрема, по суті, цим став зараз займатися Аваков. І це дасть можливість нам без майданів знову повернути Україну на європейський вектор. Якщо з боку Авакова це не популізм, тоді переломний момент насправді настав. І все більше людей починають розуміти, що переслідування захисників держави та активістів Майдану таки не випадкові. Для мене особисто позитивним підсумком було би те, щоб люди почули те, що відбувається, і зрозуміли, наскільки ця влада, яка зараз є, вона є антидержавною і антиукраїнською в своїй суті. Сьогодні ми маємо реальність, в якій будь-який національний вибір України в сторону українського, будь-який захист своїх прав, будь-яке прагнення будувати правову державу, крок за кроком це все стає злочином. І якщо сьогодні ми будемо мовчати, то тоді нічого і не буде, тоді всіх по одному закриють. Ми помітили, що позови йдуть тільки в бік захисників, в бік волонтерів, в бік ветеранів. Я не розумію, чому жодна партія масштабно не подає запити і заяви в бік регіоналів, в бік ОПЗЖ, в бік Зеленських, в бік Бужанських. Ви взагалі навіщо потрібні? Я вам кажу як людина, яка не є ні в якій партії, і мені просто не зрозуміло, може в тих партіях вже немає сенсу, тому що... Коли ж ви треба, як не в такій ситуації, коли знищують захисників, і ви маєте масштабно рубитись проти них? Злочинці дійсно повинні сидіти за ґратами. І саме пошуком таких людей і повинна займатися наша правоохоронна система. А поки що це все нагадує радше політичні репресії. Тож зараз суспільство має пильно стежити за кожною з цих справ і не промовчати у необхідний момент. Ще одна не менш важлива тема для обговорення – це обмін полоненими. У четвер на батьківщину повернулися 20 бранців, яких утримували в Ордло. Ми щиро радіємо, що перед Великоднем ці люди нарешті побачать найдорожчих. Але бентежить те, що обіцяного обміну всіх на всіх досі не відбулося, а четвергові події радше нагадують передсвятковий піар. У мене є питання щодо обмінів. Чи не є це пірова перемога? Чому? Тому що, по-перше, обмінний фонд, він постійно збільшується. По-друге, такі обміни не наближують нас, я маю на увазі, до перемоги, оскільки Росія в плані мирного врегулювання не йде на жодні поступки. І ми бачимо, що обстріли продовжуються щодня. А це означає, що ці обміни будуть безкінечні, вони будуть такою димовою завісою. Тому я хотіла, щоб нарешті наша дипломатія почала говорити обмін всіх, на всіх. Інакше це певна буде пастка, коли одних звільняємо, а труни військових, через те, що немає припинення обстрілів, матері будуть отримувати. Одні українці звільнять, а інші продовжувати вмирати. Напишіть нам у коментарях, що ви думаєте із цього приводу і чи вірите в те, що обмін полоненими всіх на всіх може відбутися найближчим часом. Вирішальний Великдень. Саме завтра ми зрозуміємо, чого нам варто очікувати в найближчий час. Послаблення карантину чи піку епідемії. І аби зробити правильний вибір, просто не забувайте, що віра живе у серці,
а не у храмі. І ви не станете грішником, якщо не підете до церкви. Скажу більше, у домашньому святкуванні Великодня навіть є свій позитив, а який саме розкаже отець Юстин Бойко. Він, до речі, цього тижня стає переможцем рубрики «Цитата дня». Люди нарешті трошки очистять свої відносини з Богом, бо мені здається, що через ті наші дуже багаті, чудові народні традиції деколи тратиться образ самого Бога, який прийшов до нас і віддав себе за життя світу. А ми в той час хизуємося, як ми вбрані, які ми кошики принесли, які ми паски спекли. Цього року трошки це все осяде і на перше місце вийде справді суть нашої віри. Нагадаю, що римо-католики уже відзначили Великдень. Тож давайте візьмемо приклад з передових країн та не будемо наражати на небезпеку в першу чергу наших рідних. Хоче святкування на Великдень відбудеться згідно з дотриманням усіх законодавчих і санітарних норм. Тобто храми були відкриті, але всіх вірних заохочували до участі в онлайн-літургіях і так само проводилися освячення великодніх кошиків. У Франції жорсткий карантин, тому католики святкували Великдень вдома, переважно так само, як і наші священники, французькі священники давали онлайн-службу Божу. Люди могли слухати, брати участь, молитися. Тобто це так, дуже-дуже незвична ситуація, але цілком все пройшло досить гідно, спокійно, без якихось ексцесів. Італія святкувала в онлайн-режимі, окрім того, що не було можливості відвідати богослуження через карантинні заходи, також не могли святкувати разом родини, тому що, наприклад, не могли поїхати до батьків чи батьки до дітей, тобто всі святкували вдома. Давайте і ми приєднаємось до цього, так би мовити, флешмобу і відсвяткуємо Великдень у родинному колі. А наостанок хочемо похизуватися ось такою гарною писанкою. Впродовж ефіру її малювала художниця-кераміст Наталія Курій-Максимів спеціально для нас. І ця писанка не проста, а зі змістом. Кольори на ній символізують політичні перипетії, які зараз відбуваються в нашій країні. Тут сині-жовті такі кольори, і одночасно є червоний колір, оскільки він такий є колір боротьби. Колір боротьби, і якби завжди потрібно за щось боротися в наш час, але одночасно хочеться чогось доброго, веселого, світлого, яскравого. І весна, Великдень саме несе нам оце світло, добро, радість. Я вітаю усіх з прийдешнім святом. Бажаю вам світлого Великодня та смачної Пасхи і ковбаски. Якщо вам буде нудно на карантині, можете подивитися наші відео і не забудьте увімкнути ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «НТА» та «Еспресо». Зустрінемось!